Україно, свята мати героїв, зійди до мого серця. Задзвони мені брязкотом в кайдані, скрипом шибениць в понурі ранки. Принеси мені зойки закатованих у льохах, у тюрмах і на засланні. Щоб віра моя була гранітом, щоб росло завзяття міць, щоб сміло йшов я в бій так, як йшли герої за тебе, свята, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров помордованих дітей твоїх, величну смерть героїв української нації і тисяч інших незнаних нам, щоб їх кості порозкидані або й тайком поховані. Важко назвати країну, яка б витримала те, що пережила Україна за свою тисячолітню історію. Неодноразове поневолення і приниження національної гідності. З піднятою головою, молячись за Україну, йшли на страту козаки. Вмирали від штиків царських головорізів герої Крут. Нетлінною славою покрили себе українські січові стрільці і воїни української Галицької армії. Сміливо вела героїчну боротьбу українська повстанська армія, виборюючи незалежність вітчизни. Історичну свідомість народу часто формують великі і сильні духом постаті, яким під силу вирішувати найскладніші завдання, що стоять перед нацією. Такими були Володимир Великий, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Симон Петлюра, Євген Коновалець, Степан Бандера. Всі вони були тими героями, які безстрашно ставали на захист національних цінностей у самі складні для нашого народу часи. Сторінки нашої історії просякнуті кров'ю. На жаль, українська земля і в наші дні зрошується кров'ю героїв. Сьогодні особливу шану віддаємо нашим сучасним героям. Героям Небесної Сотні, які захищали свободу і гідність українського народу на Майдані Незалежності в Києві. Героям АТО, котрі боронять Україну від російського агресора. Народне віче з нагоди відзначення та вшанування Дня пам'яті героїв, борців за волю України та жертв політичних репресій оголошується відкритим. Свято героїв – це шана пам'яті лицарів, воїнів, борців, державних мужів, духовників, усіх тих відданих патріотів української нації, які поклали своє життя за волю України. Запрошуємо керівництво району, міста, представників громадськості покласти квіти до пам'ятника Незалежності України та до меморіалу Небесної Сотні.
герої. Це реальні символи того змагу, що тисячі літ триває на нашій землі. Ім'я ідеї, інтереси України вище своїх. Вони захищали і боронили рідну землю навіть ціною власного життя. Буська земля викликала у своєму лоні справжніх свідомих українців, скованих одною думкою, з'єднаних одною волею, одним почуванням, які стали відомими національними героями. Євген Петрушевич, президент Західноукраїнської Народної Республіки. Василь Кук, генерал Хорунжий, останній головнокомандувач УПА. На їх героїчних вчинках, на величі духу, викликалося нове покоління самовідданих українців, мужніх захисників незалежної, єдиної України. Саме вони масово підняли за європейське майбутнє нашої держави, за честь і гідність рідної України. Кожен із небесної сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну. Кожної миті, перебуваючи в страшному жахітті АТО, не похитнулася віра у мужніх героїв, захисників. Їх думки завжди були чистими, серце палким, дух незламним, а святе прагнення захистити свою батьківщину додавало сили й впевненості в перемогу. Вмиваєшся землі сльозами і кров'ю своєю, героїв своїх, що за тебе життя віддають, карбують у пам'яті нашій безсмертя своє, червоними маками в чистому полі цвітуть. Згадаймо у спільній молитві всіх українських героїв. Помолімося за душі загиблих у роки визвольних змагань. Схилімо свої голови в молитві, згадаймо й возвеличмо сотні тисяч українських героїв-борців, героїв Небесної Сотні, сотні бійців добровольчих батальйонів, бійців української армії, які віддали життя, поклали свої голови у сиру, але рідну і дорогу серцю українську землю. Вічна їм пам'ять і людська шана. Возлюблені українські брати і сестри, давайте разом зараз помолимося за наших героїв сучасних і колишніх синів і дочок, які віддали і які віддають своє життя за нашу незалежну, соборну Україну. Люблю. Благословен Бог наш, мені по все час і на віки віків. Амінь. Христос воскрес, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес і з мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес і з мертвих смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Твоєї молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Ще молимося тобі, Господу Богу нашому, за рабів Божих усіх новопредставлених і от віка почивших героїв, синів і дочок, які віддали життя і віддають за визволення України, аби простились їм
усякі провини вільні і невільні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За незалежність нашої української держави створи їм всім вічною пам'ять. Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертью смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертью смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертью смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне. Поклоняємося його тридневному воскресенню. Вічна їм пам'ять, вічна їм пам'ять, вічна їм пам'ять. Христос воскрес! Слава Україні і українським героям! Христос воскрес! Сучасні Отче, шановні учасники національно-визвольних змагань, шановні сучасні герої, шановні надбужанці, 23 травня Бущина традиційно сьогодні вшановує пам'ять про героїв. Про героїв, які боролися за Україну колись. Вшановують тих героїв, які, сучасних героїв, які борються сьогодні. Так сталося, що Україна все життя своє, все своє існування вшановує героїв, бо є постійна боротьба. Боротьба за незалежність, за свободу, за волю, за світле майбутнє. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять тих, хто поліг в боях за незалежність України в роки національно-визвольних змагань. Шановні, подвиг тих, хто в таборах, в засланнях, в тюрмах. Лише за те, що вони українці, і за те, що хотіли жити у вільній незалежній державі, морилися, катувалися, вбивалися. Але в них був дух українця, який збережений на їхньому прикладі по сьогодні. Ми сьогодні маємо яскравий приклад воїнів, які стримали, тримають і не пускають ворога, сучасного ворога, сучасним озброєнням, сучасним обладнанням із, не знаю, як назвати, з якими намірами. Але їхня мета – зберегти Україну. Мало того, наше прагнення жити в незалежній, вільній, демократичній, європейській державі, в якій є свобода, в якій можна самореалізуватися, удосконалюватися і жити так, як живуть європейські народи. Ми сьогодні дякуємо тим, які разом з нами і продовжують на своєму рівні боротьбу за незалежність, своїм прикладом показують, як можна служити Україні, як можна її захищати і як можна її любити навіть ціною власного життя. Я сьогодні кажу слава їм і слава Україні. До слова запрошуємо голову Буської районної ради Богдана Глову. Всечесний Отче, представники братства УНУПА, шановна громадо, Христос воскрес! Справді хочу приєднатися до тих вітань, до того вшанування. Хочу сказати, що нині день, де ми вшановуємо і пам'ятаємо усіх, хто боровся за незалежність України, усіх, хто відстоював нашу державу. Ми сьогодні шануємо як лицарів княжої доби, як козаків гетьманської держави, українських січових стрільців, бійців Української Народної Республіки, бійців Української повстанської армії, патріотів організації українських націоналістів. Хочу сказати, що в 1941 році великий збір організації українських націоналістів постановив
відзначати саме 23 травня свято героїв, День героїв. Адже 23 травня – це сумна дата, як ви вже знаєте. Бойовик НКВС убив славного українця, голову українських націоналістів, організації українських націоналістів Євгена Куйнувальця в 1938 році в Роттердамі. Звісно, травень також ознаменувався такими сумними датами, адже, якщо пригадаємо, 25 травня 1926 року також спецслужбами був убитий Симон Петлюра. 3 травня 1924 року був за загадкових обставин повішений великий засновник, поборник українства, засновник українського націоналізму Микола Міхновський. Ту сумну статистику можна продовжувати. Але сьогодні, звісно, Львівська обласна рада постановила відзначати День героїв у 4-ту неділю травня, але постановила відзначати і пам'ятати, проводити заходи протягом всього тижня. Але ми вирішили саме відзначити День героїв, день, який був проголошений в 41-му році організацією українських націоналістів. Так зараз пам'ятаємо нових героїв, героїв, які зараз на теренах наших східних беруть участь у війні, війні з Росією. І хочу також, потрібно їм віддати велику шану. Зараз громадські організації борються, щоб День героїв 23 травня пропонують був державним святом, відзначався державним, на державному рівні, натомість замість свят, які нам залишилися від комуністичної доби. Тому хочу ще раз приклонити свою голову і віддати свою шану перед всіма, всіма, хто боровся і бореться зараз на східних наших теренах і захищає на нашу незалежність України. Слава Україні! Сьогодні ми щиро вдячні вам за чудову можливість зустрічати схід ясного сонця, що благословляється на чистому небі щодень. Хай ці запашні весняні квіти та пісенний дарунок, кленова балада у виконанні Світлани Бабяк, додадуть вам натхнення, здоров'я, кріпості та сили духу, щоб ще багато літ впевнено і високо нести національне знамено України. Кохана, не плач, це ніколи не пройде, не вмру. Я назавжди в серцях українців, я в нових поколіннях, я воля. В нашій хаті не буде чужинців, поки пам'ять моя істопить. Біля хати
Я багато не буду, але мені цей нелегкий для України час. Кожен українець повинен бути свідомим того, що тільки наша спільна праця і любов до рідної землі принесе нам це дороге і надбання цілого. Ми маємо за собою видатних наших провідників, як духовників, так і військових, так і наукових. Вони всі є герої. Але не ті, які нам нав'язали колісниченків і там інших тих других всіх, хто сьогоднішні дні, які стоять за кермом нашої держави. Кожний нас, наш громадянин, сумлінна його праця, любов до України принесе нам великі результати, і ми будемо бачити Україну єдину, сильну в нашій європейській державі. І я присвячую героям Невалицький вірш, я багато не буду. Немає більшої любові від пролиття святої крові. За незалежність і свободу, за благо рідного народу. Немає в світі більше честі, ніж хрест своїм народом нести, на нім зазнати розп'яття задля майбутнього життя. Нема святішого нічого від того подвигу святого, коли син матір захищає, в бою нерівним помирає. Це все про вас, наші герої, бо ви взяли в руки зброю, щоб дати відсіч ворогам, що руйнували Божий храм, що розпинали маму, тата, везли в Сибір сестру і брата, що голодом народ морили, мільйони гнали до могили. Хай буде вічна пам'ять вам, усім достойним дочкам і синам, бо ви життя віддали ви дар за український наш вітар. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Немає більшої любові до батьківщини, аніж віддати за неї найцінніше, що є у світі – життя. Тисячі молодих хлопців і дівчат, тисячі ненароджених дітей покладено на жертовник свободи. Бережімо те, що вони подарували нам ціною свого життя. Ми завжди будемо вдячні нашим героям за те, що збагатили нашу історію своєю героїчною участю у визвольній боротьбі. Стали символом любові, відданості, самопожертви за волю і незалежність України. Мати сина Божого імені, усміхнеться батько твоїм день. За країну мужньо полягли, за щасливу долю всіх людей. Пам'ятай мої дні імена, то життя поклав у цій війні, щоби Україна розквіла. Як добро, освячене любов'ю, здатне подолати зло. Ми переконані, що добре зерно правди, патріотизму, відданості Україні знайдуть відгук у спраглих молодих серцях, пробудять у них безмежну любов до свого краю, його історії. А пам'ять про героїв
надихатиме їх на нові подвиги та захист кордонів нашої країни. Боже, храни Україну, дай нам віри і волі, дай нам безмежного терпіння і єдності, дай нам злагоди, дай нам взаєморозуміння. Ми вистоїмо, ми переможемо, ми збудуємо вільну і квітучу державу, адже ми єдині в своїх помислах і діях. Ми небайдужі до долі України. І буде мир, і буде спокій. Свободи дух підкорить небеса, розпустить коси пава ясного ока. То Україна, то твоя земля. І буде мир, і буде спокій. У кожнім домі і родині лунатиме хвала у небеса високі. Навіки мир і слава Україні. Народне віче з нагоди відзначення та вшанування Дня пам'яті героїв, борців за волю України та жертв політичних репресій оголошується закритим. Україна розпросить, приберіться сили.